Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Вот наступило лето 26-го года. Дякую вам великий за то, что вы есть, за то, что есть стяги наши, столицы Польши. Это вельмі важно, особливо коли влічить, что террор в Беларуси уже 6 годов. И на великий жаль, зараз уже юбилей, год, як американцы проводят перемовы с Лукашенком и КГБ. И за этот час вы сами могли отчуть, як змацнився террор, хотя бы по варшавяках, белорусах, часть из яких уже просто боится ходить на акции, потому что вельмі моцно пошли по семьях, то, что не было еще несколько годов тому назад, и докладно так системно не было до перемов американцев с Лукашенком. Нагадаю, что Кол несколько разов уже поведомлял, что никто з белорусов, которые в замежжі до этих перемов не мають дочинення, але ж ви бачите, що кожен має некие свої мети. І, на жаль, ми зараз бачимо ще один акт нашої порази, коли лукашенковська банда, вельми занижені дані по політв'язнях, переводит то, что уже давно кажут ихние боты, про десятки репрессованных и іншую некую ахинею. Хотя сегодня тысячи белорусских политвязнів в турмах и всех это ведают. Як нам тут реагувати, что нам треба робити? На жаль, мы маем пораз уже тут, потому что замежный союз Руху Солидарности Разом еще в далеком 23-м году специально обмерковывал ситуацию по политвязнях. Были приняты документы, которые практически были методичные, это было в прессе, а лишь больше это никому не было потребно. И режим по-ранейшему спокойно занижает данные, и все разводят руки. И тут сподіватися можна тільки на тих білорусів, які сапраўды великі, які сапраўды своє життя вже прожили для Білорусі, і яких ведають в світі. І вельмі хутка, 19 червня, буде 102-я годовина народження великого Василя Быкова, якого я лічу чоловіком, який і заклав наш національно-визвольний рух, тому що використаний був цілком його авторитет. Чоловік, який зробив практично немагчимое, бо жив при комуністах, але ж не стал коммунистом. Жил в той час, когда знішали белорусскую нацию, а лишь застался белорусским националистом. И покинул книги про войну, правду про войну, что в той час было практично немагчимо. Я, когда был студентом, вельми ганарился тем, что был на 50-годие Владимира Короткевича в Доме литераторов. И этой бы импрезы не было бы, коли бы ее не вел Василь Владимирович Быков. Тут у нас, в Варшаве, все еще нема места, куда мы могли прийти и ушановать белорусов, бо это все-таки польская столица. Але ж есть великие письменники, великие поэты, великие гении. Адам Мицкевич, и он признанный в свете. Тяжко зразуметь, как был некий поляк, который бы не ведал классика польской литературы, и мы завсёды повинны ганарыцца тем, что Адам Мицкевич народился на нашей земле, и когда читаешь его поэмы, ты их вельми легко разумеешь, бо ментально это так само наше. Быков так само гениален. Тому Рух Солидарности Разом закликает 19 червня о 10 године скласти кветки до помника Адама Мицкевича в Варшаве на 102-ю годовину народження Василя Быкова. И белорусы повинны быть удячны Богу, лесу, что такие люди народжаются на нашей земле. И это все-таки дает осторожный оптимизм и перспективу для нашей нации, которой зараз вельми тяжко. У меня еще один знакомый сел как раз на этом тыдне. Так само катастрофа в Украине, еще один мой знакомый, еще с часу Майдана, загинул, уже будучи в достатково великом веку. Тому все отбывается достатково страшно. И кому цікаво, что отбывается в свете, коли ласка, поглядите на заяву
керівниці Національної розвідки Злучених Штатів Америки про біолабораторії, яка прозвучала 12 червня цього року. І вона достатково жахлива, і вона реально обмірковується зараз поміж елітами світу. Поэтому нельзя так казати, як Грозев, що це просто інформаційна допомога Москві. В світі зараз шмат вельми несправедливості. І саме несправедливе буде, коли білоруська нація, яка вже пережила 2 імперіалістичні війни, поклала вельми шмат і людей, і згубила шмат землю, знову буде виноватая за чужі імперіалістичні помкнення, за чужі експерименти над людьми, над тим, що Максима буде. Бо ми живемо в передвоєнній Європі. Але ж вертаюся до доброго. Быков практично не повинен был выжить під час той війни. Есть его могила в Кировоградской области. Бо подумали, что он был там забитый. И он выжил. Беларусь выжила. Сегодня наш народ поневоленный, але живый. Давайте разом его підтримувати. І 28 червня о 16 годині в Білоруському домі в Варшаві на вулиці Кринічній відбудеться перший сход сябрів і прихильників руху солідарності разом в місті Варшави. Тому що ми зараз обмірковуємо ті акції, які рух проводив в Білорусі, бо в той страшній ситуації, яка сьогодні є з нашим народом, треба гуртувати сили, треба збирати людей і треба проводити ті акції, які підтримують Білорусь і білоруський народ. Я сподіваюся, що там ми будемо все-таки разом. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь!